заменяет, скажем так, все то, что мы могли бы покушать. Дуже сподобаються коктейлі, особливо зі смаком ванілі в шоколаді. Саме класне. Очень вкусно. Я пробувала і батончики, і коктейлі. Мої любимі це шоколадні коктейлі. Вони дуже легкі по структурі. Вони вкусні. І вони не отягощають. Вони дуже енергетичні. Тобто, якщо вже чувствуєш, що сил нет, потеряно все. Випив коктейль, ожив, пішов тренуватися.